Кореспондентам Вінниці показали новозбудоване приміщення обласного центру надання екстреної медичної допомоги. Наразі її працівники обживаються. Запрацює оперативно-диспетчерська служба восени. Вона контролюватиме пересування бригад швидкої. Відтоді усі виклики 103 потраплятимуть саме на цю центральну диспетчерську. Там оцінять ситуацію, складуть маршрут і направлять найближче до виклику бригади швидкої допомоги. Наш репортер Вадим Потатуєв побував в центрі. Нам передали це приміщення для того, щоб ми його обживали. Найближчим часом ми його обживемо. Сюди будуть мебель, сюди. Ви бачили, що тут мають бути спеціалізовані столи. Стіл, який має 5 розеток, стіл, який буде, на якому буде знаходитись 3 монітора, стіл, який буде мати захист екрана. І щоб колеги, які будуть працювати фішерами, диспетчерами, один одному не заважали. Тут у нас буде створена диспетчерська за єврозразком. В ній буде знаходитися 6 робочих місць та один головний монітор, який ви бачите. На ньому він буде розсегментований на 16 окремих сегментів. І на кожному цьому сегменті буде відповідно окрема картинка з кожної камери. Це ті камери, які знаходяться відповідно в самому будинку нашому, приміщенні та внаружі. А в іншій диспетчерській буде знаходитися також екран, але він буде набагато більший і мощніший. Він буде теж розсегментований, там на ньому будуть представлені вже якраз виклики, які будуть поступати з усіх районів. З створенням централізованої диспетчерської дзвонить людина на 103. Чи то буде село, чи то буде місто, вона попадає виклик сюди вже після того, як його оснастили. І диспетчер буде 6 фільдшерів чергувати, наприклад, в цій кімнаті буде лікар-психолог тут чергувати, тут буде чергувати лікар, висококваліфікований спеціаліст. Говорить, що в мене дуже сильно болить живіт, наприклад, паморочиться голова, і я тяну, наприклад, ліву ногу. Зрозуміло, що тут потрібно, що це інсульт або предінсультний стан, транзиторна ішемічна атака. Потрібно викликати туди лікарську бригаду, яка зможе прокапати дороговартісний препарат металізи, це цей, що розбиває тромби. У нове приміщення обласного центру екстреної медичної допомоги зараз переїхала адміністрація та фінансово-економічний відділ. Планується, що повністю центр запрацює на початку осені. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».